Вишивку та гаклювання майстрині Василини Малиш представили в краєзнавчому музеї. Тут і рушники, і картини, і вірші, вишивані хрестиком. І все це зробила одна жінка. Вишивати я почала, мене мама навчила 7 років вишивати хрестиком. І в'язати спицями от рукавички, панчошки, знаєте, це 7 років. Я 7 років йшла колядувати, то я вже колядувала у своїх виплетених панчошках і рукавичках. Лише мама мені починала, робила п'ятку, великий палець на рукавицях і кінчала. Бо, а так вже я то все в'язала сама, бо мама була дуже зайнята. Мамі було дуже завжди багато роботи, мама дуже моя гарна пряла, ткала. Вишивала, кроїла сорочки, і мене навчила, я цю сорочку сама скроїла, сама вишила і сама зіклала. А от бажання гаклювати у мисткині виникло після того, як вона вперше побачила в'язані роботи. Перший раз я побачила в'язані речі, їхали ми з мамою в Вінницю, поїзд запізнювався, було холодно, мама пішла до неї знайомої шляхтянки. У нас там полячки були, знаєте, такі переведені вже, не встачалися шляхтянки. От мама пішла зі мною до тієї шляхтянки, а в неї покривало було вив'язано, знаєте, нитками, і скатерть була на собі. Я не могла відірвати очей, розумієте? Я не могла надчуватися, бо я привикла, що мама ще й узір на полотні, є основа, розумієте? А це основи нема, основа повітря, все. А то лише нитки узір основи немає, основа повітря. Я не могла начудувати, ну як це так, ну як це так можна робити? Мене це так заінтересувало, розумієте? І ось, коли майстриня перебувала в лікарні, її сусідка по палаці навчила в'язати. І відтоді вона займається ще й гаклюванням. Студентська подруга Василини Малиш згадує про те, якою мисткиня була в ці роки. Ми вчилися разом, жили на квартирі разом, на одному дивані спали, потім ходили на заняття. Вона дуже гарно гаптує, дуже гарно. Та взагалі жінка на всі сторони, і все вона знає. Я не знаю, що вона не знає. Як би не звернутися до неї, вона і затравки різні знає, і лікарства різні знає, може порадити. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».